глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Невістка телеведучої Оксани Марченко Катерина вирішила прокоментувати хвилю хейту в сторону її родичів після затримання її свекра і скандальних відеозвернень своєї свекрухи. Так у сторіс Інстаграм 13 квітня вона розмістила чорно-біле селфі зі своїм сином. «Все, що ви бажаєте мені і моєму синові, моєму чоловікові і, в принципі, моїй сім'ї, повернеться вам потрійним бумерангом», – написала вона. Хоча, схоже, Катерина не розуміє, що зараз це її родина отримає бумеранг за усі злочини Медведчука проти України і українців. Також невістка Марченко поділилася у сторіс відеозверненням своєї свекрухи до президента України Володимира Зеленського. Нагадаємо, на днях Личаківський районний суд Львова за поданням Державного бюро розслідувань та Офісу генерального прокурора арештував ще 154 об'єкти рухомого і нерухомого майна народного депутата України Віктора Медведчука та його дружини Оксани Марченко. Про це повідомляє офіційний сайт ДБР. Серед арештованого 26 автомобілів, 30 земельних ділянок, 23 будинки, 32 квартири, 17 паркомісць та моторна яхта. Під арешт також потрапили частки в статутних капіталах у 25 компаніях, бенефіціарним власником яких є Віктор Медведчук чи його дружина. Раніше слідчі ДБР та прокурори Офісу генерального прокурора через суд уже арештували яхту та інше нерухоме майно Медведчука. Нагадаємо також, що народного депутата, голову політради партії «Опозиційна платформа за життя» кума Путіна Віктора Медведчука підозрюють у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації. 18 березня слідчий суддя задовольнив клопотання слідчого ДБР про обрання запобіжного заходу у порядку, передбаченому частиною 6 статті 193 Кримінального процесуального кодексу України, тобто за відсутності фігуранта, а Личаківський районний суд Львова обрав запобіжний захід – тримання під вартою. 12 квітня 2022 року Віктор Медведчук був затриманий правоохоронцями. Державним бюро розслідувань продовжується робота з притягнення до відповідальності державних зрадників і конфіскації їх майна, як того вимагає закон, сказано у повідомленні. До зустрічі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!